Силам України, нашим захисникам, захисницям за бездоганну роботу. Були збиті дві ракети та один ППО над Полтавщиною, і уламки нічого не зачепили, нічого не постраждало, тому ще раз дякуємо. Бережемо один одного і не зволікаємо на сигнали повітряної тривоги. Спускаємося в укриття. Прошу всіх відповідальних контролювати цей процес і контролювати ці дії.